Поїхала з України, вигоріла на роботі, все якось почало наламуватися, і тому виїхала тимчасово, думала, що повернуся впродовж 3 місяців. Друг наш близький, який німець, тут в Німеччині, зняв квартиру нам, тому і виїхала, якби, перевести дух. Захворіла, почала лікуватися, влаштувала Вітю в школу, на роботу пішла, і, коротше, все затягнулось. Но в нас була квартира до вересня місяця. Ми могли жити в центрі Берліна, дуже все красиво, і навіть нічого не шукали так, щоб активно. Я зрозуміла, що немає квартири і, в принципі, треба ще залишатися за тиждень до виселення. Перше, синдром вцілілого, я про нього так багато говорила, напевно, тому що мене це гризло саму. Так? Тобто, і я дуже довго це приймала щодо себе і навіть брала кілька консультацій у психологів, коли вже була тут в Німеччині. Тобто в мене питання мого виїзду, воно не далося мені легко, і я дуже довго його приймала як типу рішення. Я не вважаю, що воно нівелює. Більше того, знаєш, я згадую, тобто тут накладається дуже багато різних якихось історій. Я згадую, перед Новим роком у нас на роботі на Film.ua завжди є така річна конференція, де всі підбивають підсумки. І я пам'ятаю, що я дуже довго говорила, там, не знаю, з 20 хвилин, 5 хвилин я говорила про те, як люди вигорають на роботі у мене, і як це важливо, щоб ніхто не вигорів і так далі, і тому подібне, не розуміючи того, що я, в принципі, знаєш, це вже не те, що там за межею виживаю, а я вже, типу, вигоріла, згоріла, в мене депресія, апатія і так далі, і тому подібне. Тому з цим я ввійшла в війну повноцінно, так. З цим я ввійшла в цей стан, який зачепив уже всіх нас. Тобто війна 14-го року, але з своїм особистим повним вигоранням. І тому я так багато говорила, тому що мене ці питання були для мене актуальними. Я тому про них читала, я тому про них говорила. Це як мантра, яку ти повторюєш сам для себе. Якщо в тебе немає жодних питань з цього приводу, ти не будеш в цьому ритися, ти не будеш на цьому підтримувати. Знаєш, воно навіть так складається. От бульбашка людей, які тут, з якими я спілкуюся в Берліні, практично я от всім кажу, нікого немає такого, хто типу такий, о, класно, мені пощастило, там і так далі. Люди однакові, вони притягуються один до одного. І насправді те, про що ти говориш, це те, що тебе найбільше турбує, так чи інакше. Да, дивися, мені зараз дуже жаль, що це буде монолог, а не діалог, тому що що слова, які ти говориш, вони десь там залишаться або скоротяться. Але я думаю, що важливе з приводу орієнтирів. По-перше, коли ми говоримо люди, то ми маємо на увазі, люди всі дуже різні. І дуже багато людей виїхало, і цим людям теж потрібні орієнтири, розумієш? Тому, можливо, я для когось перестала бути орієнтиром в цій ситуації, а стала новим орієнтиром в іншій ситуації. Це перше. Друге, я не вважаю, що коли я допомагала всім зібратися і собі в першу чергу, перечитуючи купу порад психологів і намагаючись їх якось зробити більш універсальними, так, і більш для широкої аудиторії, це насправді тим, що я потім виїхала, так, це не нівелюється те, що було зроблено. Для мене, для всіх інших, те, що я вносила якесь раціональне зерно і стала для когось підтримкою. Але все змінюється. Частина цих людей пішла на фронт. Я не пішла з багатьох якихось там історій і з своїх там особистих і неособистих. Але багато людей і виїхало, і їм так само були потрібні орієнтири. Коли я переїжджала кордон, я дуже сильно пам'ятаю, я написала вірш, я не буду його зараз читати, тому що я, в принципі, вважаю, що я не поетка, да? Але я написала вірш, який до мене пройшов, власне, про те, що прірва буде глибшати між нами всіма. І це буде дуже великою соціальною проблемою, так чи інакше. І ми бачимо це з кожним разом. Тобто я виїжджала перевести дух і повернутися, але так вже склалися обставини, що зараз я тут. І думаю, що найближчий рік, як мінімум, да, я тут. Але криза між людьми, вона буде глибшати, прірва буде глибшати між тими, що виїхали, і ті, хто залишився, ті, хто волонтерять, ті, хто нічого не роблять, ті, хто пересилають гроші, і ті, хто кожен день
під обстрілами перебуває, розумієш? Ті, хто, не знаю, наживається на цьому всьому, і ті, хто нічого не робить. Тобто, насправді, настільки ця війна настільки робить різкі межі між людьми, і це, насправді, процес, який невпинний. Скільки би ми там не закликали, давайте не робити дружнього вогню. От зараз в Фейсбуці знову новий скандал там між письменниками. Ці заклики не працюють, тому що люди всі переживають свій страшний травматичний досвід, ніхто нас до війни не готував. Більше того, я тільки перед, не знаю, там в кінці 21-го року прочитала випадково, практично, у мене дуже довго лежала книжка Каті Бабкіної «Мій дідусь танцював краще за всіх». Довго лежала, потім я якось взяла в якусь поїздку, прочитала там, умовно кажучи, за кілька годин. І подумала перший раз, що ми ніби нарешті наше суспільство переварило наслідки Другої світової війни, психологічні. Коли берегли чоловіків, коли тому є велика частина інфантильних, там, дорослих, ми це бачимо, там, старших за нас. Коли люди боялися висловлювати свої почуття і любов. Так? Дуже багато хто з нас виріс в сім'ях, де не було прийнято казати, що я тебе люблю, і створювати підтримуюче середовище. Насправді все це наслідки цього величезного травматизму Другої світової війни, радянської влади і всього іншого. І от мені здається, що якраз десь от на кінець 2020 року, там плюс-мінус, ми якраз прийшли українське суспільство у загальному, коли ми почали говорити про ці речі. А якщо ми почали говорити, ми почали на них рефлексувати, ми почали з ними справлятися. Людям стало нормально ходити до психологів, це перестало бути якоюсь історією непристойною. Люди відкрито почали писати, що вони приймають антидепресанти, коли їм погано і так далі. Тобто те, чим живе світ вже багато років. Наприклад, в Фінляндії цілі покоління дітей, яких ніколи не б'ють. Не били. Ніколи. Ну, типу, не прийнято, не може такого бути. Що ми бачимо? Ну, в Україні насилля до дітей це до сих пір вважається як якась норма, хоча ми розуміємо, що вони слабші, це навіть не обговорюється. Так, а в Україні це обговорюється, більше того, це практикується. І це дуже видно на якихось там курортах було турецьких, коли ти бачиш, як дітей оце весь час дьоргають, весь час якісь істерики. Це видно зараз тут на майданчиках. Це дуже часто зараз в Німеччині багато оцих історій пов'язані з тим, що органи опіки забирають українських дітей. Жахливо, всі кричать, дуже багато є історій, кілька історій абсолютно там якихось випадково несправедливих, коли там жінка приймала просто препарати, антидепресанти, вони працювали якимсь певним чином. Але більшість цих історій абсолютно мають під собою чітке підґрунтя, до дітей чинили насилля. На дітей кричали, на дітей били, дітей принижували, це бачили вчителі, про це діти говорили, це бачили сусіди, відповідно викликали, тут зовсім інше, тут все працює дуже швидко. Один раз побачили, що дитину вдарили, приходить служба соціальна, яка починає тобі допомагати, тому що ти, напевно, не справляєшся. От така історія. І це те, що в нас викликає якийсь жах, а вони ж нормальна сім'я, а вони ж там не алкоголіки і так далі. Але тим не менше, вся Європа так вже виросла. І це зовсім інший рівень ставлення до людини. І от зараз я там позавчора прочитала, влізла в срач, прочитала дівчину, яка написала там черговий такий роздуми, як класно, яка класна Україна, в нас найдешевший сервіс, в нас працюють магазини цілодобово, в нас суперкласний манікюр, в 3-й годині ночі можеш приїхати, зробити і тому подібне. От, ну, по-перше, ні, це є. Бачу, в тебе інша думка, але ми тебе не почуємо. Але ми це говоримо в загальному, як ми собі пам'ятаємо життя до повномасштабного цього. Так, от дивись, ми вже звикли в цьому. І от людина пише, що це типу класно, так? І що вона повертається, тому що Європа, вона вся така жахлива і тому подібне. І от в мене, знаєш, що я не хочу нічого критикувати, що в Україні, тому що я, в принципі, останніх 20 років прожила в постійному цьому критиканстві,
в якийсь момент в боротьбі, в якийсь момент в протистоянні, в якийсь момент просто в неспівпраці, так, вигідній, не в читанні чогось вигідного комусь і так далі. Але я не хочу критикувати це зараз, тому що я вважаю, що я не маю права зараз критикувати. Але я би хотіла сказати про інше, про інші акценти, які непомітні. Так? Як працюють соціальні служби тут? Тобто Німеччина взяла українців, просто майже 1 мільйон людей, і надала їм соціальну допомогу, яку вони ніколи в житті не отримували в Україні і не отримають найближчим часом. І якщо я кажу, що в моїй бульбашці всі, хто приїхали, вони такі типу бідкаються, тому що вони дуже багато що втратили, з різних причин виїхали. У когось проблеми зі здоров'ям, у когось маленькі діти, у когось була така можливість, когось запросили на роботу. Але моя бульбашка – це люди, які чогось досягнули, їм було що втрачати, вони або втратили, або не втратили, але вони зараз знаходять якісь інші свої життєві сенси тут і не можуть знайти, не можуть їх нащупати. Але є інші люди, і їх є так само багато. Там у моєї подруги діти-інваліди в родині. Їм ніколи ніхто в житті не допомагав. Ніколи не допомагав. Тобто 2 хлопчика з ДЦП. І тут раптом вони потрапляють в Німеччину, і їм пропонують квартиру, їм пропонують, що значить, яка ж це має бути особлива квартира, на першому поверсі має бути в досяжності школа, їм надають няню, їм надають гроші, за які вони реально можуть жити. Для людей, про яких ніколи ніхто не дбав в житті, ніхто ніколи, ні на місці роботи про них не дбали, ніхто ніколи, може навіть і батьки про них не дуже дбали. І тут вони отримують від держави Німеччина зовсім інше. І це не порівнювальні речі. Ну от я не роблю манікюр, да. От, і живу без цього. Типу, не роблю манікюр і без цього живу. І мені, в принципі, якщо от, взяти оці шальки терезів, навіть не моїм дітям, да, а оці хлопчики з ДЦП отримують допомогу. Або я з манікюром найкращим в світі в 3-й годині ночі. Я вибираю хлопчиків з ДЦП. І я вважаю, що це теж важливо бачити це і про це говорити. Дивися, я жартувала, але це гіркий жарт на сьогоднішній день, але це був справжній жарт, не знаю, 4-5 років тому, що я проживаю в внутрішній міграції в Україні. Що я створила якийсь там собі свій світ, живу за своїми правилами, які десь обмежуються моєю квартирою моїх друзів, час від часу якісь виставки моїм автомобілем, і я туди їду, і все. І от зараз це гіркий жарт, зараз я в реальній імміграції, мене... Речі, з якими я тут стикаюсь, я розумію, що наскільки я все одно ще закостяніла, знаєш. Тобто, насправді, якщо говорити, що там у мене було якесь вільне мислення, свобода, сприйняття і толерантність, це абсолютно не знаю, там відсотків на 70 тільки того, як це має бути. Там, не знаю, з останнього я розмовляю з однією дівчиною і розказую, що от там бідкаються, а вона мені каже, ти знаєш, не можна так говорити, тому що ми зневажаємо тоді відчуття цих людей. І я така, це тебе дратує, але ти не маєш права, ти можеш не бідкатися, це твій вибір. Але, коли ти говориш, от люди бідкаються замість того, щоб піти щось зробити, окей, хочеш робити, йди роби. Тобто не давай оцінки іншим. І я така, знаєш, аж продихала цю ситуацію і подумала, вау, це дуже круто. Оце сприйняття всього. В тебе до когось є претензії, тобі людина заважає, вона порушує закони, дзвони в поліцію. Вона не порушує закони, живе своє життя, живи своє життя. Але, якщо ти бачиш, що вона лупить свою дитину, все-таки подзвони в поліцію, тому що це порушення законодавства і прав людини. Тому, в принципі, з того всього, що я тут побачила, а воно зовсім інше, коли ти тут живеш довший час і коли ти просто приїхав на канікули, знову ж таки, не будемо згадувати, що Берлін останнє, напевно, було місто в переліку, в якому би я хотіла опинитися свого часу. Ніколи не любила Берлін. І нічого мене не шокувало, крім в позитивному сенсі, от як у них працюють соціальні служби, як у них працює клініка Шаріте, в якій просто можуть безкоштовно зробити операцію українцю, до якого викликали швидку допомогу, йому за 64 роки, і йому треба поміняти сердечний клапан. Він ще навіть не встиг оформити страховку. Його оперують в Шаріте.
Ну, клініка, де лежала Юля Тимошенко, шикарна клініка, вчора, сьогодні навіть там була. Шикарна клініка, виглядає як всі наші платні клініки і так далі. Людина по швидкій допомозі потрапляє, вони розуміють, що він українець і що він просто технічно не встиг оформити цю страховку, тобто воно десь там зависло. І вони просто йому ставлять абсолютно новий оцей клапан, не обговорюючи нічого і так далі. Його перебування в лікарні обійшлося, це просто обов'язкові завжди плати, 10 євро за добу за лікарняне ліжко перебування. Сьогодні я була в Шаріте по іншій справі. Ти заходиш відвідувати людину після операції, ти йдеш по коридору, тебе ніхто не зупиняє, перед тобою не зачиняють двері, тебе не випитують, хто ти, що ти, де твої документи, тобі не заглядають в кишеню, ні нічого. Ти просто йдеш, ти бачиш абсолютно, там немає запаху, нічого і так далі. Я заходжу в палату, людину, яку я відвідувала, поруч з ним лежить чоловік, теж українець, російськомовний, не знаю звідки, в нього рак, він літній. І потім приходять персонал його мити. І я такого ставлення не пам'ятаю. У мене батько лежав, мав онкологію, лікувався у Львові, де було все домовлено, де було все заплачено. І тим не менше ставлення було погане, називаємо це так. І коли після операції за мамою там бігала якась асистентка анестезіолога чи кого, і все-таки вимагала з неї ще там щось доплатити, знаючи, що батько не виживе, так? Ну, це просто... І тут ти бачиш, що люди просто за зарплату. Просто за зарплату, навіть не з німцем. Як вони з повагою це роблять? Вони прийшли, його помили, потім прийшли інші, поставили його, що йому треба пройтися і так далі. Я була трошки в лікарнях, слава Богу, і дай Боже і надалі не мати з ними справи, але я такого ставлення не пам'ятаю. На жаль, на жаль. І це те, що боляче, і це не тому, що я хочу знову ж таки принизити. Я кажу, що в нас ця травматизація, в нас суспільство, є причини, чому ми такі. Є причини, чому ми такі жорстокі. І зараз ці причини будуть поглиблюватися, на жаль. І кажу, що якщо там у 2020 році мені здавалося, що ми от вже перенародилися, перепрацювали якусь штуку, то зараз з війною ми розуміємо, що буде все, це такий відкат, глобальний відкат. От я після цього написала Каті Бабкіній, коли вже після 24 числа. Я їй написала, ти знаєш, жах, перше, що я подумала, коли оце зранку я прокинулася від звуку сирен, я згадала твою книжку, і перше, що я подумала, знову. Ну, типу, це знову буде зараз все те саме. Всі ці травми, всі ці батьки, які бояться любити, всі ці люди, які жорстокі. Ця жорстокість, вона зараз буде знову наростати, і від цього нікуди не дінешся. І все, за що ми маємо триматися, знову ж таки, щоб нікого не критикувати, триматися тільки за себе, сіяти любов навколо себе. Якщо тобі хтось не подобається, не спілкуватися з ним, не знаю. Бути принциповим – це теж важливо, до речі. При цьому всьому бути принциповим, як Харлан. Ні, мама у Львові, і вона не збирається нікуди їхати. Брат у Львові, він працює, теж нікуди не збирається, і не було таких планів. Більше того, мама, по-моєму, приїжджала до мене тільки один раз минулого літа на кілька днів, і зразу, навіть, вона ще могла навіть залишитися, але вона менше тижня була. На 5 днів заїхала і поїхала, і зараз навіть мова про це не йде, щоб вона приїхала десь перевести дух. Колишній чоловік в Києві, друзі, більшість друзів в Києві, подруги по-різному, трохи розкинуло по світу. В Ірландії подружка, в Швейцарії подружка, в Києві, друзі в Києві, так. І я була в Києві на початку літа, і знаєш, це такі відчуття, коли ти розумієш реально, що треба дуже сильно ці червоні нитки. Ну, це мої відчуття, правильно? Я не знаю, може вони не зі всіма працюють. Але я просто навіть в якийсь момент відчула і зрозуміла це. Ну, я це скажу, тому що я так відчуваю, що ти ніби такий думаєш, так, головне не дуже критикувати Україну, тому що ти виїхав, значить, не треба критикувати Україну. Ну, я вважаю, що я не маю права критикувати Україну. І все, що відбувається. От, потім, але не можна жалітися на Німеччину. А, ну, було що, на що жалітися, як всі жаліються, так.
Зараз я просто трошки змінила ставлення. Але і не дуже наїжджати на Німеччину і розказувати, як мені тут погано, тому що чому я тоді тут. Але і не дуже хвалити Німеччину, тому що я ж типу з людьми, які залишилися, які живуть під обстрілами. І ти розумієш, що це якась така дуже сильна конфігурація, яка, ну, всі ці думки є, але до кожної думки можна там пристати. Ти скажеш щось погане, що, наприклад, Львів схожий, Одеса місто-ресторан, а Львів схожий на місто Ганделик. Ну, от реально, по приїзду свіжому, так, абсолютно. Отаке в мене враження. Але я думаю так, от ти це скажеш, все скажуть, ну ясно, виїхала там в свою Німеччину і так далі і тому подібне. Тому дуже багато оцих таких моментів, що за цими моментами тоді залишається. І це типу дивно, тому що ти зустрічаєшся зі своїми друзями. І найцікавіше, що якраз за цими моментами залишається все найсправжнє і найцікавіше. Так? Коли ви переходите не на рівень політичної діяльності, обговорення останніх пліток, якихось людей, їхніх вчинків, тому що вчинки у всіх дуже різні, і оцінки дуже різні можна, і це дуже суб'єктивно. Так? Хтось виїхав, постить устриці кожен день, і йому норм, а хтось запостить, що він купив доньці нову ляльку, і, коротше, куча хейтерів там зібралося. І от коли ти зустрічаєшся зі своїми друзями, з близькими, з менш близькими, з різними, і між вами залишається, що ви нікого не критикуєте, ну, або це твоя позиція. Ви нікого не критикуєте, ти не обговорюєш політику, ти не обговорюєш, в що перетворилося твоє рідне місто, не обговорюєш проблеми, які в тебе зібралися в місті, де ти зараз живеш, і у вас залишається оце таке тепле спілкування з тим, з ким залишається. І це дуже круто, коли ви говорите на якісь людські теми, не вдаючись до цієї всієї мішури порядку денного, газетного, до якого ми звикли, як журналісти, постійно апелювати в наших розмовах. Кордони в голові. Дуже дурна фраза, яку говорять всякі коучі з йоги. Але реально кордони в голові. Для когось впали, для когось ні. І все. І немає такого якогось загального. Світ глобальний. І зараз ми це все відчуваємо. Реально, кожна друга людина на витягнута рука, якщо не твоя, то 5 твоїх знайомих це справді працює. Ну, я в Берліні вже переручкалася зі всіма високопосадовцями, при тому, з Меркель не ручкалася, якщо що, але бачила її двічі. При тому, що в побутовій ситуації вона стояла за хлібом в черзі. Але світ глобальний, кордони в голові, і ми це бачимо, як це працює. І для когось вони стали сильнішими, а для когось вони просто розтанули і стали нульовими. Для мене кордонів немає зараз. Тобто кордони, які є, географічних немає. Немає кордонів. Я приїхала сюди і одразу пішла працювати. Я працювала в міжнародній компанії, займалася там якоюсь типу фігньою, проєктний менеджер на рівні з офіс-менеджером, не знаючи німецької мови і не дуже добре знаючи англійську. І в мене були всі можливості на цій роботі закріпитися і залишитися, тому що мені там дуже сприяли. Але я зрозуміла, що я не можу працювати в неукраїнського контексту. Типу, ну от не можу і все. Тобто в мене був вибір, що я зараз йду на курси, вчу німецьку мову і починаю працювати в цій компанії. В принципі, з тим, як я вмію працювати і як звикли працювати німці, і це не характеризує їх погано, я зрозуміла, що там за 2 роки я би змогла досягнути якоїсь певної висоти в даній окремій компанії. Але мені було дуже складно, тому що я звикла займатися проєктами так чи інакше пов'язані з українським контекстом, так чи інакше корисними для суспільства, це завжди було важливо, і вірити в якусь ідею, яку я роблю. Всі мої проєкти про те, за винятком там, може, якихось ситуативних, але в принципі завжди я прийшла в журналістику для того, щоб змінювати життя на краще, насправді. Дуже таке дурне, і Геник Липовицький мене за цю фразу колись не взяв на практику на 1+1, але на щастя, я потрапила на практику на СТБ, де, в принципі, цим люди жили на цей момент, і це дуже класно, і там ми з тобою, власне, і познайомилися. Як я бачу себе через 10 років, як любив питати Андрій Шевченко, і я його ненавиділа тоді за це питання і думала, дурня якась. Я і зараз не дуже, зараз, знаєш, типу, у всіх, в кого є плани взагалі, всі такі ледве, оце особливо, я думаю, що люди в Україні, але знову ж таки, всі живуть різне життя.
Я вирішила, що я маю чимось займатися корисним тут. Мені запропонували роботу, от в мене продюсерка Олеся Ногіна зустрілася зі мною і сказала, я буду робити сайт, ти можеш нам писати? Я ніколи не писала. Ну, от як журналістка, я зразу працювала на телебаченні. Сюжети писала, але це інше. Я ніколи не займалася, тобто останнє, що я писала, там, напевно, на другому курсі університету, в газету, таке щось смішне. Я почала писати, в мене почало виходити, і дуже багато людей, я отримала дуже багато відгуків, і зараз мої подруги, з якими я тут дружу в Берліні, вони просто прочитали цю статтю про базари, тут я робила такі огляди по базарах, і вони захоплено мені написали, і зараз ми товаришуємо. І оце Олеся зробила таке відкриття, і люди інші з Амаль Берлін, видання, з яким я зараз співпрацюю для біженців, запропонували мені роботу. І я пішла до них працювати, це постійна робота, це страховка, і, в принципі, це не дуже складно робити. Тому для мене було важливо триматися контексту і робити щось корисне. І от зараз так склалося. В принципі, знаєш, якщо чесно, то в мене була ідея або бачення себе десь в цьому бізнесі галерейному, але на старості. Це був мій такий план на старість. Судячи зі всього, моя старість настала трохи раніше. От. І тому, коли з'явилася ця можливість, коли мені запропонували жінка, яка закінчує свою діяльність, тут галеристка Хелі Коппі, вона працювала в цій галереї 24 роки, останніх їй 84 роки. От, і вона сказала, я закінчую всі ці справи, може Наталка хоче, типу, галерею? І я подумала, ну все, це вже так зійшлося. Звичайно, я хочу галерею. У мене були такі навіть ідеї на початку, я думала робити Український культурний центр. Зараз я вирішила, що я не буду робити Український культурний центр, тому що Український культурний центр має робити держава. Я прекрасно розумію, що наша держава нічого найближчим часом в культурній сфері тут робити не буде. Немає грошей ні в Українського інституту, ні в всіх найкрутіших інституціях і так далі. Тому, якщо є такий запит, я вважаю, що він є. Якщо є таке бажання, я вважаю, що воно є, то треба робити, умовно кажучи, це ситуація «хто як не ти». От зараз був Берлін Арт Вік, тиждень. Це понад 400 подій. Понад 400 подій, а взагалі там під 1000 якихось заходів, які пов'язані з Берлін Арт Вік. І не було жодного заходу, який би можна було назвати українським заходом, так? Тобто українці не представлені на цьому були. Жодна галерея. Там виставив тільки один Гамбургер Банхоф, виставив виставку велику, яка буде до весни працювати, художниці, але вона берлінка. В неї є українські корені якісь. Але вона берлінка. Вона виросла між Тунісом і Києвом, здобула освіту в Сорбоні і все життя живе в Берліні. Тобто вони виставили свою художницю з українським корінням і таким чином поставили ніби свою галочку, що от вони закрили оце українське питання. І страшенний скандал, тому що 3 виставки і українські художники беруть участь в них під кураторством росіян. І це страшний величезний скандал. І от тобі така ситуація. Тобто Берлін Арт Вік, українці ніяк не представлені, представлені на 3 виставках, де курують росіяни. І там один зі скандалів, не знаю, чи ти знаєш, чи ти не знаєш, там він дуже класний, наскільки це можна сказати класний, але він промовистий, чому так не можна робити. Тому що коли ми перебуваємо в європейському суспільстві, з цим стикалися вже письменники, поети, вони такі, а чому ви не можете розмовляти з хорошими росіянами? І вони весь час намагаються на якихось оцих культурних заходах українців і росіян звести або помирити. І вони кажуть, так це ж антипутінські росіяни. І людям доводиться дуже довго розбиратися і комусь розказувати, оце розбиратися в сортах гівна. Знаєш, я завжди кажу, що після війни можна почати цим займатися, а зараз особливо часу в цьому немає. Але тим не менше, європейські інституції, вони намагаються це весь час зробити. І це завжди було питання, яке дуже складно було для дискусії з європейцями. Чому ви не хочете співпрацювати з росіянами, хорошими росіянами? Чому ви не хочете... В чому проблема, що українські художники будуть співпрацювати з російськими кураторами? І от ця ситуація одна стала просто суперпоказовою, коли художниці, кураторша Катя Іноземцева, яка працювала з Абрамовичем колись,
Тобто це величезні гроші, величезні вливання. Вони роблять виставку в музейній інституції. Це виставка супер, це не просто маленька галерея, там щось відкрила там десь на задворках. Тобто це величезний проєкт. І вона в каталозі використовує вірш Вікторії Амеліної, яка загинула від російської бомби. І вона використовує цей вірш з перекладом, де просто двічі уникає слів, що знищена була мова. Ну, там, я не пам'ятаю дослівно, але там ракета влучила в мову чи мова. І вони просто це прибирають. Тобто, чому не можна брати участь художникам з російськими кураторами? Тому що таким чином ми презентуємо українську культуру через російську лінзу. Розумієш? Навіть не в тому, що вони там працювали на цей режим, там використовують зараз цю ситуацію собі на користь і так далі. Просто це презентація українського мистецтва через російську лінзу уже. Тобто через якусь цензуру, через якісь такі штуки. Але проблема в іншому, в тому, що чомусь з нашими кураторами не захотіли працювати величезні інституції. В нас тут буквально кілька кураторок є, які працюють з музеями, але в них немає можливості зробити величезну. От велика гарна була виставка в Дрезденському музеї, прям супер класна зроблена. Але тим не менше, от Берлін Арт Вік, і нічого не відбулося. Тобто до того, що цей запит є. Але питання в тому, що ми входимо в дуже нерівних, просто ще про йобану русню закінчу, ми ввійшли в цю ситуацію з дуже нерівними даними. Росіяни мали тут давно дуже багато конекшенів, і з ними стоїть величезне бабліще. Просто величезне бабліще. Навіть якщо відкинути цей момент, що все одно це все ще ФСБшні штуки тут продовжуються, це просто ще величезні гроші. І коли німецький функціонер отримує 2 резюме будь-кого з Росії, хто працював на Заході в галереях і робив якісь потужні виставки, тому що вони підкріплені дуже великими грошима, роботами великими і так далі, і отримує там когось з українських кураторів, де там буквально там 2-3 якихось були організовані штуки десь там в галереях. Звичайно, він не бачить проблеми, він вибирає професіонала. І от наше завдання, і тоді це дуже сумна картина. Але, як я вже починала з самого початку, не треба бідкатись, треба робити. Тому я бачу свою місію на сьогоднішній день в просуванні українського мистецтва в європейському контексті, в діалозі українського мистецтва з європейським, хоча, знову ж таки, український це і є європейський. Але от через оцю, що ми постійно в тіні Росії перебували, навіть на рівні сучасного мистецтва. Тому от це треба трошечки показати, що ми існуємо, і є дуже багато інституцій для цього існування. Є музеї, і вони працюють, і там дуже класні дівчата наші зараз працюють, і я дуже вірю, що їм вдасться переламати це бабліще. І мають бути галереї, тому що це має бути як і індустрія. Так? І вона в себе включає дуже багато якихось факторів. Тому фактично це буде зараз перша галерея українська в Берліні, яка існує реально, тобто є одна галерея, яка віртуальна. Колись тут працювала Людмила Березницька до 2014 року, потім вона повернулася в Україну. І я вважаю, що навіть цей досвід зараз нерелевантний, тому що ми в зовсім інших умовах зараз живемо. І в зовсім інших умовах маємо діяти. Тому я хочу продавати українське мистецтво, я хочу його представляти, я хочу показати, які наші є художники, і хочу показати, наскільки українське мистецтво – це європейське мистецтво. І, звичайно, крім українських художників, це велика ще має бути співпраця із представниками інших країн, Німеччини, не знаю, там Данії, тому що повинен бути діалог. Німці не ходять уже на українські події. Німці все одно дуже люблять себе і поважають, тому має бути оцей такий мікс. І мені здається, що це гарно, тому що те, про що ми з тобою говорили, кордонів немає, і не треба їх надбудовувати.